Ремонт траси М-25 від Соломонова до Косині відновили після майже денного простою. Саме на цьому майданчику проводив перевірку прем'єр-міністр України у п'ятницю. Для комфорту посадовців та гарної картинки навіть спеціально підсипали майданчик. А всю техніку, яка б мала в той день працювати, привезли саме в це місце для масштабних світлин. Нині тут залишився лише біотуалет. Робота кипить за кілька кілометрів. Ремонтники кажуть, уже завершили вкладання 5 кілометрів вирівнюючого слою. Сьогодні роботи продовжили. Старе покриття перемішують з новою сумішю і стелять як основу для дорожнього полотна. Інженер додає, що за цією технологією дорога має протриматись в ідеальному стані щонайменше 10 років. Підшоп по дому Качева, вона состоїть з двох дорог. Це М-25 і М-24. На одній 16 кілометрів 300, на другій 23. В роботі і та, і друга дорога. Зараз от ми знаходимося на М-25. Всього це більше 40 кілометрів. Ну, за 2 роки ми повинні це все зробити.